В Україні збільшиться пенсії. Перерахування відбудеться з 1 грудня. Мінімальна пенсія зросте на 45 гривень і складатиме 1497 гривень. Максимально підвищать до 14 970 гривень. Також перерахують надбавки, підвищення та інші виплати. Кожному пенсіонеру перерахування буде індивідуальним. Все здійснять автоматично, тому пенсіонерам не потрібно звертатися до відповідних установ. Середньому збільшення очікується на 24 гривні. Правовою основою для підвищення пенсії з 1 грудня є закон про державний бюджет України 2018 року. Цим документом передбачено збільшення розміру прожиточного мінімуму для осіб, які втратили працездатність. Перерахунку підлягатимуть, зокрема, як вже було сказано, мінімальна пенсія за віком для непрацюючих, мінімальні пенсійні виплати інвалідам війни та учасникам бойових дій, мінімальна пенсійна виплата інвалідам ЧАЕС, мінімальна пенсія шахтарям, також мінімальна пенсія військових пенсіонерів, надбавка донорам та державна соціальна допомога на догляд інвалідам війни та інші надбавки, які знову ж таки залежать від прожиткового мінімуму для непрацездатних громадян.